Привіт, друзі! В мене знову для вас приємна інформація відносно візових центрів та проплат сервісних зборів на подачу на будь-яку польську візу. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. Ну що ж, поїхали. На офіційному сайті VFC Global, посилання на який я залишу в описі до цього відео, є опублікована. Офіційна інформація відносно відновлення роботи візових центрів по всій Україні. Також можна буде проплатити візовий збір в кредита ідея банку уже починаючи з 2 червня. І друзі, тепер є нова можливість, що ви можете сплатити сервісний збір, також і у Приватбанку, починаючи з 5 червня. Друзі. Хочу підкреслити: якщо ви маєте піврічне запрошення або ж річне, і раніше ви не змогли податися на візу через пандемію і карантин, то зараз у вас уже буде така можливість, починаючи від 3 червня. Також наголошую, що Реєстрація на подачу на польську будь-яку візу буде проводитися завчасно, тому вам потрібно буде звернутися до візового центру вашого округу для того, щоб установити дату прийому документів. Інакше документи прийматися не будуть. І, друзі, для того, щоб зареєструватися на подачу документів, тобто коли вам потрібно прийти, вам потрібно буде завчасно зареєструватися. Це ви можете зробити та дізнатися за допомогою кол-центру візових центрів, номер до яких я залишу в описі під цим відео. Також я залишу адресу електронної скриньки, на яку ви також можете написати своє звернення щодо консультації про подачу на будь-яку польську візу. Відбір документів буде здійснюватися виключно. Поштою і друзі, для тих, хто планує подаватися на карту прикордонного руху, це стосується осіб, які живуть близько прикордонної смуги, тобто картка прикордонного руху. Поки що прийом документів на такі види послуг не будуть здійснюватися. Ну і звичайно потрібно буде дотримуватися всіх санітарних норм. Якщо ви прийдете на годину раніше або ж на годину пізніше, вас ніхто не зможе обслужити. Вхід буде дозволений лише клієнтам, які є зареєстровані на подачу на польську будь-яку візу. А ті, що не є зареєстровані, не зможуть увійти. Обов'язкове буде використання масок і рукавичок, тому не забудьте їх дома для того, щоб потрапити у візовий центр. Також, друзі, візовий центр на офіційному своєму сайті рекомендує мати при собі ручку. Це дуже вагомий інструмент, тому не забудьте його. Якщо ви хочете дізнатися, як це все буде працювати на практиці, підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково висвітлю це відео. А з вами був Сергій Пех, до наступного відео. Побачимо!